Ти можеш користуватися словом усе життя, чути його Добре, поїхали нормально. Ти можеш користуватися словом усе життя, чути його щодня, вимовляти автоматично, і при цьому взагалі не розуміти, що воно означає. Правда, знайомо? Проблема не в мові, проблема в сенсі, який у це слово вклали замість тебе. Сьогодні я покажу слова, які звучать абсолютно нормально. Ми чуємо їх у новинах, у повсякденному житті, у побуті, в розмовах між собою. Але саме через них люди постійно сваряться. Не розуміють одне одного і роблять висновки, які суперечать їх власним внутрішнім цінностям. Одразу важлива рамка. Я не кажу, що ти ці слова так розумієш. Я не кажу, що всі вкладають у них один і той самий сенс. Я показую, як ці слова працюють у масовому вжитку і чому через це ми часто говоримо про різне, думаючи, що говоримо про одне і те ж. Почнемо з дуже простого слова. Слово «простий». Коли сьогодні кажуть «просте рішення», більшість автоматично чує примітивне, поверхневе, для дурнів. Але історично слово «простий» означало зовсім інше. Воно означало прямий, без зайвих нашарувань, без штучної складності. У якийсь момент просте почали знецінювати. Я думаю, кожен з вас з цим стикався за життя хоча б раз. Бо складне виглядає розумніше. Бо складність створює відчуття глибини, навіть коли її немає. Це досить часто також відбувається, на жаль, з людьми. У результаті ми часто плутаємо складність із мудрістю. І коли рішення просте, ми автоматично йому не довіряємо. Я думаю, кожен можливо згадає себе на уроці математики, коли була школа, і завжди саме просте, інколи банальне рівняння або якась задачка, ви першу відповідь, яку обрахували, вона є саме вірна, і кожна наступна, вона вас все далі віддаляє від тої ж самої істини. Я не кажу, що все просте правильне. Я пропоную звернути увагу, як часто просте автоматично називають поганим. Друге слово – зрозуміло. Фраза «та це ж зрозуміло» часто звучить як кінець розмови. Але зрозуміло не означає осмислено. Це лише означає, що ми впізнали знайому форму. У сучасному вжитку слово «зрозуміло» стало способом не думати далі, способом не ставити запитання, способом закрити якусь тему. І що цікаво, чим частіше щось називають зрозумілим, тим рідше його реально аналізують. І я не проти простоти, я проти ситуації, коли слово «зрозуміло» означає «я не хочу розбиратись». Третє слово – реальність. Фраза «така реальність» звучить як остаточний вирок. З сучасних реалій, сьогодення, я думаю, також максимально це зрозуміло. Але первісно, реальність – це був опис стану, а не пояснення. Чому нічого не можна змінити? У певний момент реальність почали подавати як щось незмінне, як закон природи. І тепер будь-яка спроба поставити запитання натрапляє на відповідь. Така реальність. Я думаю, досить часто ви зараз це бачите в мас-медіа, в якихось будь-яких новинах, телеграм-каналах, які ми кожного дня з вами дивимося, зрозуміло, що перечитуємо, і досить часто є такий підтекст, власне, така реальність. Це дуже зручне слово, бо воно знімає відповідальність за зміни і привчає до думки, що інакше бути не може. Зверни увагу, як часто реальність використовується саме там, де не хочуть нічого змінювати. Четверте слово – факт. Це факт – фраза, яка закриває дискусію. Факт сам по собі – річ корисна, але факт без контексту – це лише шматок якоїсь певної інформації. У сучасному вжитку факт часто використовують не для пояснення, а для припинення розмови. І тут важлива різниця. Запитання до подачі факту – це не заперечення факту. Хто володіє контекстом, той володіє сенсом. П'яте слово – думка.
Фраза «це просто моя думка» звучить нешкідливо. Але думка – це результат мислення, а не випадковий вкид. У певний момент думкою почали називати будь-яку репліку, яку може сказати співрозмовник, без аргументів, без будь-якої відповідальності. І так, слово, яке мало означати позицію, перетворилося на спосіб уникнути відповідальності за сказане. Я думаю, що в сучасних реаліях, на жаль, ми все більше бачимо, як інколи слова просто кидаються на вітер, за ними йдуть пусті сенси, точніше їх взагалі там немає, і ми з вами кожного дня чуємо багато сказаних слів, але за ними, на жаль, послідує дуже мало реальних дій. Я не проти думок, я за те, щоб за ними стояло мислення. 6 слово. Нейтральний. Я нейтральний. Часто подають як відсутність позиції, але історична нейтральність – це позиція між сторонами, а не поза ними. У конфлікті нейтральність завжди працює на когось, вона не працює на вас, навіть якщо здається, що ні. Я не засуджую нейтральність, я лише пропоную подумати, кому вона вигідна в конкретній ситуації. 7 слово – стабільність. Мабуть, це саме бажане слово з всього цього набору, оскільки кожен, напевно, в Україні точно хотів би бачити якусь певну стабільність зі світлом, з війною, зі всім загалом. Головне – стабільність. Це, напевно, найбільш розповсюдженіша фраза, яку особливо можна чути від трошки старшого покоління, не від молодого. Звучить як щось безумовно позитивне. Але стабільність – це фіксація певного стану. І, на жаль, він не завжди є хороший. Досить часто він може бути плачевний, поганий, або точно ви би не хотіли зафіксуватися в цьому стані. І не кожен зафіксований стан є, власне, здоровим. У сучасному вжитку стабільність часто продають як синонім безпеки. Хоча, мабуть, сучасні реалії це вже зовсім змінили і змінили це назавжди. У результаті будь-які зміни починають сприйматися як загроза. Не все, що стабільне, воно є автоматично корисним. Але і не все, що змінюється, є хаосом. 8 слово. Компроміс. Компроміс – це взаємні поступки, не більше і не менше. Але дуже часто компроміс плутають із відмовою від певних принципів. І тоді будь-яке відстоювання меж починають називати негнучкістю. Компроміс – це не капітуляція, але і не завжди мудрість. 9 слово. Експерт. Експерти кажуть, фраза, яка звучить переконливо. Здавалось би, але не завжди це так і є. Але експерт – це роль у конкретній темі, а не гарантія істини. І особливо, коли ми чуємо, що людина є якимось певним експертом, але вона починає коментувати все, що йому заманеться. Тобто, якщо людина експерт з економіки, вона починає якісь військові дії коментувати. Якщо ця людина експерт з енергетики, аналогічно коментує ту ж саму економіку, і так далі. У сучасному вжитку слово експерт часто використовують як заміну мисленню. Тобто, вам самому мислити по-простому включати голову не потрібно, є певний якийсь експерт, от він вам сказав якусь думку, і ви маєте за замовченням автоматично прийняти цю думку і на неї полагатися, оскільки ця людина є експертом, хоча досить часто так не є. Слухати експертів нормально, передавати їм власні висновки – ні. Тобто будь-який висновок, він завжди залишається за вами, автоматично, як і відповідно ваша відповідальність. 9 слово – популізм. Сьогодні це слово майже завжди звучить негативно, але походить воно від слова populus – народ. І насправді, як тільки це слово нажило сучасного вжитку, воно справді носило дуже позитивний контекст, оскільки воно виникало як таке здорове і адекватне лобіювання чого-небудь. Тобто, коли ми з вами, наприклад, зараз вибираємо образно людину народним депутатом чи місцевим депутатом, оскільки ви його вибрали, ваші інтереси, це в сучасних реаліях мати світло вдома. І відповідності цей депутат чи на місцевому, чи на державному рівні, він лобіює, тобто
здоровим, адекватним популізмом, щоб у вас завжди було комфорт, у вас завжди було світло. У якийсь момент все, що говорило просто і зрозуміло для людей, почало автоматично називати популізмом. Тобто, зменшення податків в сучасних реаліях війни – це популізм. Світло 24 години на добу – це популізм. Відкриті кордони – це популізм. Ну і так далі, так далі, так далі. Будь-який тезис – це можна вважати популізмом. І за рахунок того, що в народі популізм – це щось таке некорисне, негативне, і асоціація – це там, я не знаю, з кимось підкупом і так далі, відповідності це досить вигідно і зручно все зводити і ссилатися просто на елементарний звичайний популізм. І так, просту мову поставили під сумнів. Можливо, проблема не в простих словах. Можливо, проблема в нашому ставленні до людей. І всі ці слова об'єднує лише одне. Вони не брешуть напряму, вони просто звучать інакше, ніж працюють насправді. І коли сенс змінюється, рішення стає чужим. І це ми не торкали слів, які виглядають, на перший погляд, нейтральними, але змушують людину відмовлятися від своєї власної позиції, думаючи, що вона просто нічого не вирішує. Думаю, тут досить часто можна побачити інколи себе, інколи сусіда, інколи когось з близьких, з рідних, знайомих, оскільки це вигідна позиція, що я маленька людина, така проста і смертний, і я ніколи нічого не вирішую. Але це вже інша зовсім розмова. Якщо це відео змусило тебе хоч раз задуматися над словом, яке ти вживаєш автоматично, значить воно спрацювало. Значить ти не даремно додивився до цього моменту, переглянув цей ролик. Ось в коментарях під цим відео напиши слово, значення якого, на твою думку, сьогодні спотворюють найчастіше. І якщо ви додивились до цього моменту, з вами був канал Учимо воїна. Я буду вдячний, якщо ви поставите вподобайку даному відео. Якщо ви ще не з нами, не підписані на канал, обов'язково підпишіться. Тобто під цим відео у вас внизу буде біла велика кнопка «Підписатися», ви її натискаєте, автоматично одразу біля неї появляється дзвіночок, також його натискаєте і включіть всі сповіщення. Таким чином ви будете отримувати сповіщення від YouTube про всі наші дописи, нові відео, анонси, все повністю, тобто ви ніколи не пропустите наш наступний етер. І також велика подяка всім тим, хто дивиться, хто підтримує донатом канал фінансово. Якщо ви також маєте можливість, навіть інколи гривні 2, 5 і 10, немає малих донатів, ось це в першу чергу ваша відповідь на це відео, що наш канал рухається в правильному напрямку. Ось це є ваш зворотній зв'язок. І таким чином ви допомагаєте каналу йти далі, рухатись, розвиватися і робити нові випуски. Вам дякую за увагу і побачимося в наступних випусках.